розвиток нових джерел відновлювальної енергії та покращення інвестиційного клімату в Івано-Франківській області. Мовилось на прес-конференції в обласній державній адміністрації. Представники іноземних компаній наголосили, що тільки передбачувана та стабільна політика у сфері відновлювальної енергетики зможе сформувати впевненість зарубіжних інвесторів щодо вливання коштів у господарську діяльність фірм на Прикарпатті. Особливу увагу промовці акцентували на будівництві другого біогазового заводу у селі Тустань Галицького району. Загальний обсяг іноземних інвестицій, залучених в нашу область впродовж останніх 4 років, становить 800 мільйонів доларів. Зараз на Прикарпатті зареєстровано 420 підприємств із зарубіжним капіталом, вони представляють 50 країн світу. Із найпотужніших відзначають Тайко Електронік, Електролюкс Україна, Сен-Гобен, Кроно Україна і Даноша. Паралельно з залученням інвестицій максимальні зусилля приділяються впровадженню енергоефективних технологій для зменшення енергетичної залежності нашого регіону і України в цілому від російських енергоносіїв. Ми маємо менше 1% відновлюваних джерел енергії, які забезпечують наші енергетичні потреби. Водночас ми маємо попередні дані досліджень з приводу того, які джерела є найбільш перспективними і найбільш перспективними для Івано-Франківської області. Це є відновлювані джерела, які базуються на біомасі. Ми говоримо про переробку біомаси на теплову чи електричну енергію. На економічній ефективності та позитивному впливі на навколишнє середовище альтернативних джерел відновлювальної енергетики, зокрема біогазових комплексів, акцентували промовці. Данія 40 років тому була в схожій ситуації, як Україна зараз, оскільки була надзвичайно залежною від імпорту викупних невідновлювальних джерел енергії. Чи буде через 40 років Україна такою ж, як і Данія, в плані відновлювальних джерел енергії? Чи зможемо ми скористатися досвідом данців і не повторити їх помилок? Чи зменшаться в нашому народному господарстві шкідливі викиди в атмосферу? Чи матимемо високоякісні продукти харчування з якомога меншим використанням ресурсів? Відповіді на ці та інші питання отримаємо найближчим часом.